Друзі, я вітаю вас у своєму прямому етері. Забув взяти, на жаль, свій телефон. Він може задзвонити. Ну, сподіваюсь, що якщо він нас переб'є, то я швиденько підскочу і впораюсь з цим. Сьогодні трошки пізно я виходжу, я знаю, у вас вже пізній вечір, ну, сподіваюся, що у людей є час, можливість прослухати, в кого немає, ви можете це зробити пізніше. Сьогодні я хотів би розглянути три питання. Перше питання – це апдейтити вас по американським новинам, що справді, без фейкових, без всяких там придумувань, без заголовків, які не відповідають дійсності змісту. От за що я Ростіка Шапошнікова, коли я зустрінусь з ним, я буду його критикувати за це. І це в нього звичка ще з України, це в нього звичка ще з суспільства, яке думає, що брехати, щоб вижити, це нормально. Ні, від цього ви жити будете тільки гірше. І, на жаль, у Ростіка, як у будь-якого українського журналіста, трошки не спрацьовує клапан, чи як це сказати, чи якийсь там рубільник, який в нього повинна загорятися червона лампочка, коли його він робить таку шапку, да, якесь назву етеру або назву статті, яка все ж таки не відповідає дійсності, наприклад. Ну то таке. То у нас більше буде стосуватися другої теми, другого питання, яке я хочу підняти, це чому український Фейсбук продовжує виглядати папуаським, ну, порівняння, наприклад, з американським. Бо, якщо вам відомо, я читаю український Фейсбук і все, що пов'язано з Україною, і, звісно, я також знаходжусь в американському Фейсбуці, де в мене є мої американські друзі, і де я читаю політичні новини, обговорення людей цих новин, як люди реагують і все таке інше. Є з чим порівнювати. І третє питання, я хочу підняти деякі запитання, які щойно я повідомив, якби модератором, які ведуть групи Української повстанської армії, щодо організаційних питань. І, до речі, можна почати з кінця. Я думаю, навіть цікавіше буде почати з кінця. Ми почнемо з вами, незважаючи на те, як я назвав цей етер, тобто спочатку американські новини, потім чому український Фейсбук виглядає мені все ще папуаським. Я думаю, не повинен я вам поясняти, що російський мені точно виглядає папуаським, і там мрак, і там він ніколи з папуаського не перейде. За винятком якихось окремих, дуже рідко таких, що можна зустріти особистостей. Давайте почнемо з Української національної армії. Відбувається зараз, по-перше, якась тиша. Багатьом людям вона не зрозуміла. Чому вона їм не зрозуміла? Тому що ці люди звикли отримувати накази. Вони не звикли до того, що повинна відбуватися якась здорова ініціатива, що повинні відбуватися комунікація на відповідному рівні, і тоді ти не відчуваєш ніякої тиші. Тоді, коли ви між собою нормально, щоденно спілкуєтеся, обов'язково будуть виникати якісь ідеї, якісь пропозиції, які ви будете мати можливість і важелі втілювати в життя. На жаль, цього не відбувається, бо багато людей сидить і чекає наказу. Да? Чи не нагадує це вам там, якусь фракцію Порошенка, наприклад, або Народного фронту. Да? Оці тушки, які сидять в Верховній Раді і чекають, як там чи радикали ці так звані. Да? От там Олег Валєрійович піде, зараз перетре з Бойко, перетре з Порошенко, перетре там, хто там. Обов'язково хтось повинен подзвонити. Вибачаюсь. Вибачаюсь, я в костюмі, хто не знає цього генерала України, Муженка? Ні, не Муженка, як його? Ну, який в трусах був, пам'ятаєте, встав тут піджак в орденах, а піднявся і в сімейних трусах. От, я знаходжусь вдома і намагаюся почувати себе комфортабельно.
щоб мене нічого не відволікало, навіть телефон. Так, добре. На чому я зупинився? Збили повністю з думки. І коли люди звикли, що обов'язково повинен бути якийсь чапайо, який там ці картофелини на столі переставить і скаже їм, куди йти, то це трошки сумно. Це трошки сумно. Українська національна армія – це є організація, яку, якщо можна навіть сказати, що я її очілюю абсолютно тимчасово. Моя задача була, як одного з головних організаторів, чи головного організатора, на початку це все започаткувати, продемонструвати методи, продемонструвати високу корпоративну етику. Все це запровадити і далі люди повинні використовувати ті таланти, ті знання, які в них вже є, без ніякого там Рустама Ташбаєва чи ще когось. Існує у нас 5 легіонів. У нас призначено 5 командирів легіонів. Відповідальність котрих, до речі, розбудова відповідних служб. Для чого потрібна розбудова відповідних служб? Для того, щоб самому все не тягнути, бо одна людина не здатна все тягнути сама. Це так же само, як я один не здатний тягнути абсолютно всю діяльність Української національної армії. І для того, з нашого середовища, середовища людей, які розподіляють мої погляди, розподіляють мої ідеї щодо того, якою повинна бути сучасна, могутня держава України, Україна, ці люди зібралися, почули мене, почули одне одного, і ми зібралися разом. І з цього середовища людей нам треба зробити всю цю структуру. І вона, ну, вже діє і працює деякий час, але недостатньо ефективно. У нас дуже велика, як то кажуть, текучість кадрів. Да? Хтось казав, я ж хочу зробити, Рустам, ти зрозумій, я переймаюсь для того, щоб не були там перепризначені командири, щоб там вже людину як назначили, щоб все було нормально. Такого не буде. Ми вирішили зробити сито. Чому? Тому що ми прийшли на склад борошно, а це борошно, де погнило, де промокло, і воно вже ніяке, десь там в комки якісь зібралися. Нам треба брати сито. І ці, скільки їх там, я думаю, мільйонів по всьому світу точно 60 є, 60 мільйонів українців є, просіювати через це сито. І щоб залишалися саме ті люди, або проходили через сито, якщо можна так сказати, чи як правильно тут, яку правильну алегорію зробити, щоб залишалися люди, які є людьми здорового глузду насамперед. Люди, які розуміють хоча б елементарні якісь речі в економіці, без чого не можна жити. Люди, які розуміють якісь елементарні навіть речі в державотворенні, якою, наприклад, повинна бути поліція, чи це повинна бути армія проти власного народу, чи це повинні бути люди, яких народ призначає для того, щоб вони дивилися за порядком, да? За тим, щоб Конституція втілювалась в життя і охороняла права і свободи людей насамперед, а не просто пресувала їх, бо так начальник сказав. Зрозуміло? І я розумію, що совок дуже тримає, ну, слухайте, у всіх є свої, як то кажуть, наслідки, і з цього можна спокійно позбавитися. Так от, сама головна проблема вона зараз, це те, що деякі командири, я не кажу, що всі командири, деякі командири або деякі очільники, не обов'язково це повинні бути командири легіонів. Я маю на увазі якісь люди, в яких вже є якась позиція, чи то він очолює відповідну службу легіону, наприклад, чи ще щось. Проблема з комунікаціями. Чомусь ми ніяк не хочемо нормально спілкуватися. Коли ви звертаєтесь до іншого легіонера, я вас прошу шукати не недоліки в цій людині. Там в статуті, до речі, я все це написав і прописав. Я вже не знаю, може і справді взяти якесь там зубило, молоток і на камінні це викарбувати, чи як це зробити. Ви прийшли не для того, щоб судити інших людей. Дехто не розуміє, чого вони прийшли або йдуть в Українську національну армію. Ви прийшли в армію, щоб стати бійцем цієї армії, легіонером. Вас ніхто не запрошував на посаду журі або судді на якомусь конкурсі зірок, чи хто там танцює, може, з зірками, чи хто як співає. Якщо вас туди запросять, туди йдіть, і там ви маєте право судити інших людей.
в Українській національній армії, як в організації чесності і здорового глузду, ви не можете принести з собою радянські, абсолютно ганебні навички судити інших людей, критикувати інших людей, обговорювати їх якості в статуті. Якщо я не помиляюсь, мені треба самому собі нагадувати і перечитувати його, що я рекомендую абсолютно всім без виключення, беріть і хоча б щотижня перечитуйте статут, і тоді у вас цих ситуацій навіть не буде виникати. Там чітко сказано, що не маєте ви ніякого права обговорювати будь-які там людини якості, окрім моментів, коли ви в позиції, наприклад, якоїсь комісії або якоїсь тимчасової структури, або ви на позиції якогось відповідальної особи в структурі УНА, від якої залежить, чи взяти цю людину, довірити людині цей командний пост, чи цю посаду, а насамперед цю відповідальність, да? Чи ні. От тоді ви маєте право обговорювати якості іншої людини, і все одно в світлі відповідності цьому посту і обов'язкам, чи ні. Но більш нічого ви не маєте права. Чому? Тому що це ганебно. Тому що мене тут американці, молодші за мене, в два рази колись вчили і ганьбили, і казали. Рассел, ти не маєш права судити інших людей. Я був абсолютно таким же, як ви. Перших 9 років в Сполучених Штатах Америки мене не поміняли, бо я жив. Мешкав в Брукліні, в Статен-Айленді, в Нью-Йорку. Я мешкав там, де багато таких же софтів, як я. І ми оце одне одного обговорювали за спинами. А той не так сів, а той не так встав, а той не такий, а той от такий. Я в цьому жив, я це пройшов. До того, поки я не зробив другу еміграцію вже в межах Сполучених Штатів Америки. І я потрапив в місце, де я 5 років не чув жодної українського або російського слова. Я не бачив, наприклад, російського телебачення приблизно 12 років. І коли я прийшов в Фінікс до свого товариша Олександра, і він включив якесь там супутникове телебачення, і там був перший канал «Росія», я перше, що мене вразило, що ведуча дивиться на тебе в упор і вбиває в твої мізки кожне слово і так на тебе дивиться, що не дай Боже, ти не погодишся з її точкою зору. Вона не розказувала новини, а вона вбивала в мою голову її точку зору. Це те, що я відчув за 12 років, не дивлячись на телевізор. Як український, так і російський. А українське і російське – це абсолютні брати-близнюки, коли справа і мова йде до брехні і відсутності відповідальності за свої заяви. Коли мова йде про журналістську етику. Абсолютно обоє рябоє. По сьогоднішній день. Зрозуміло. Тому, будь ласка, перестаньте судити інших людей. Ви не маєте на це права. Будь ласка, підтримуйте одне з одним дружні робочі комунікації. Якщо вам нема що у людини спитати, значить не питайте цю людину, не відволікайте її. Якщо вам є що по справі спитати, будь ласка, поставте своє питання чітко і ясно. Тим самим ви поважаєте свій час та час інших людей, які це запитання, наприклад, може бути поставлено в якомусь чаті, і його прочитає або побачить декілька людей. Не займайте час інших людей на якісь власні претензії. Якщо вам хтось не подобається, це ваша справа. І я пропоную це тримати при собі. Чому? Тому що коли... На прикладі, да? Давайте вам на прикладі це поясню. Тому що тоді, коли ця людина... Конкретний приклад я вам роблю, да? Фантастичний. Вам не подобається. І при цьому з'ясовується, що ця людина є зрадником, засланим, чи ворожим елементом, самим справжнім. Ваша думка про цю людину сприйматися не буде. І це може зашкодити справі. Чому? Тому що ми будемо знати, що ця думка упереджена. Чому? Тому що вам ця людина не подобалась дуже давно, і ви про це постійно при якомусь там моменті щось казали. Зовсім причому не пов'язано було ні з діяльністю, ні з чим. Ви просто вам, українцям, українці взагалі одне одного дуже не люблять. Якщо ніхто про це не знав,
Я вам давайте відкрию очі. Ви є таким народом, який дуже-дуже сильно одне одного не любить. Тому українці завжди прислужували загарбникам, щоб знищити свого сусіда, щоб знищити другого українця. Такого феномену в інших народах, ну, може, ще у росіян можна знайти. Розумієте? В інших народах дуже-дуже це не розвинуто. А в українців це дуже розвинуто. Чому? Тому що ви генетично якось виховали батьки, виховала совєтська система освіти, виховала поняття оці прийняти, щоб скоріше одне на одного стучали, щоб, не дай Боже, повстання якось не було, да? Щоб Україна не стала свободною вільною державою. І от ви під цим впливом, ви дуже одне одного не любите. Ви дуже любите одне одного на кісточки розібрати. Ви дуже любите одне одного засудити. Ну, ви маєте на це право, ви думаєте? Ні. Я вам поясню, як американець українського походження, ви на це право не маєте, якщо ви вважаєте себе нормальними цивілізованими людьми. І легіонер УНА – це є зразок нормальної цивілізованої людини. Розумієте? Яким ви можете бути зразком, якщо ви не здатні, щоб не пересваритися з усіма навколо себе? Ви пам'ятаєте, скільки в нас вже було випадків? Ви пам'ятаєте і знаєте, що іноді у нас якісь очаги, це полум'я, прийде Ташбаєв, да, з вогнегасником, все це затушить, Ташбаєв десь там другими речами займається, проходить 2-3 місяці, ці тлеючі углі починають знову розгорятися і знову треба внести вогнегасник. Будь ласка, поважайте себе, поважайте інших. Ви прийшли в організацію не заради Ташбаєва Рустама. Ви прийшли в організацію не заради Максима Філоненка. Хоча він вам може дуже подобатися. Він класний, класний командир, взагалі хлопець такий, що треба. Майбутнє України. Ви прийшли в команду не заради Юлії Фьодорової. Або Ольги Галкіної, або Наталії Анісімової. Я вибачаюся, якщо переплутав чиєсь ім'я. Ви прийшли в організацію саме тому, що Україна понад усе. І конгресмени прекрасно пам'ятають той момент, перший день роботи Конгресу, коли пан Петро Українець, учасник першого національного українського конгресу, посеред роботи Конгресу встав і пішов в залу, бо його его не могло там щось приймати, причому питання, яке ще навіть не почалося розглядатися, але щось відносно психіатричної медицини. Бо в нас було два свідка, які розказували про те, як до них ставилися в цих закладах, да? І як ці заклади використовувала діюча влада для того, щоб ізолювати найбільш активних людей, хто протестував. Він став і сказав, що він 35 років проробив, він ніколи такого не бачив, ніколи такого не чув, що такого не може бути. Встав і пішов в залу. Ви пам'ятаєте, що я йому сказав? Я йому сказав: пан Петро, будь ласка, заспокойтесь, свої емоції. Ви ж людина розумна, ви ж там, ну я не знаю, майже кандидат, чи доктор, чи хто ви там по освіті. Заспокойте свої емоції і згадайте, що ви прибули на цей конгрес не заради там когось, а заради України. Чи є Україна для вас понад усе? Якщо є, тоді ви сядете на місце. І він пішов і сів на місце. Окей? Ви приходите в організацію, тому що у вас Україна понад усе. Ви прийшли в організацію, тому що ви побачили зраду так званих націоналістів. Багатьох. Не всіх, але багатьох. Ви бачили, як вони лягли під владу. Ви це бачили. Все це відбувалося на ваших очах. Вам ніхто не повинен це розжовувати. Ви бачите і зараз якісь закиди, наприклад, я не знаю, може це фейк, я не хочу нічого на Дмитра Яроша казати. Но коли читаєш, що Дмитро Ярош заявив, що там, якщо на Парубія будуть відкрити якісь діла, то він всю свою армію збере. Ну мені смішно на це дивитися. Ну який кредит довіри ця людина має після стількох не просто слів, а дій. Дій. Іноді бездія навіть краще, ніж така дія. Державна ініціатива Яроша, да? І яку він свою армію збере? Всі 80 людей він збере, які там якимсь чином ще йому в рот заглядають, може чомусь там вірять. Ну як можна вірити людині, яка злилася і лігла під Порошенка, так званий націоналіст, який поклявся помститися за Сашка Білого, а вбивці Сашка Білого ходять, як нічому не бувало. Я такому націоналісту не вірю. От і все.
Може він воїн, може він герой, може він там росіянців готовий з кулемета там на шматки крошити, то треба сказати, він класний кулеметник. Він ворог росіян. Він такий, що піде і буде їх рубати, патрони закінчуються, він шаблю якусь там зробить і буде їх рубати на шматки. Отак треба казати, але не треба казати таку людину називати провідником націоналістичного руху, бо це не відповідає дійсності. На мою думку, на мою суб'єктивну думку. Зрозуміло? І от, будь ласка, я вас дуже прошу, ви прийшли в організацію, тому що ви побачили цю зраду, вам противно в душі ця дешевизна людей, які продаються за якісь срані ганчірки, якісь там машину, якусь там, я не знаю за що. Ну смішно. Сучасній людині, коли вона на це дивиться, ну смішно. Ну син Байдена продався, ну хоча б за 600 тисяч доларів на рік. Розумієте? Та він не українець, і він не український націоналіст. Зрозуміло? Тому ви прийшли, бо ви побачили всі ці опоблоки, опожопи, всі ці, як з фракції в фракцію, як вони там між собою домовляються. Ви побачили насамперед, що таке мусора, яку форму їх не вдягни, які емблеми їх не намалюй, на які машини їх не посади, якщо в них мусорська тема в їхньому райвідділку або на рівні їхнього командування, вони залишаються брудними, брехливими, злодіями, грабіжниками, злочинцями. Мусорами. Ніякі вони не поліцейські, не міліціонери. Зрозуміло, да? І ви це все бачили, і вам все це противно. І ви бачили, яким беззахисним є український громадянин. Ви бачили це багато разів, ну хоча б чули, а багато бачили на свої очі, а деякі навіть на собі це відчули. Тому, саме тому ми зібралися в організацію, яку ми назвали армією. Хоча вона, може, далеко ще не сягає розмірів армії. Але краще бути бійцем армії світла, ніж окремим громадянином, якого навіть нема кому захистити. І коли прийшов час перевірки нашої організації, наша організація перевірку єдності пройшла. Може, хто вважає по-іншому. Хтось каже, Якова Осташа з нами нема, Петра Українця з нами нема, хто там з Юрієм Заболотнім все висить якось в воздусі, начебто його з нами нема поки що. Да? І, ну, як я сказав, поки не закінчуються всі ці кримінальні справи, я взагалі вважаю, не треба нічого там чіпати поки що. О. Но ніхто не покинув Юрія Заболотнього, незважаючи навіть на поведінку і дії, і вчинки його найближчого оточення. Ніхто ніколи Юрій Заболотнього не відмовив в адвокаті, а на адвоката ми всі збирали гроші. І адвокат коштує великих грошей, особливо, якщо цей адвокат мешкає не в Києві, йому кожного разу треба приїжджати, це квітки, це десь зупинятися людині, харчуватися треба. Плюс ще його якийсь гонорар повинен бути. Зрозуміло? Ми ніколи в цьому не відмовили Юрку Заболотньому. Ніколи. Вони відмовились від адвоката. Це було їхнє рішення, їхнє право. Но ми ніколи не згорнули свою допомогу. І навіть, незважаючи на досить недружні дії найближчого оточення Юрка, жіночого, допомога його сім'ї не зверталася, наскільки мені відомо, до останнього моменту. Олега Сидорова ми продемонстрували, що ми єдине ціле. І як ми себе жили, не рвали, но Олега ми підтримували. І на сьогодні все ж таки ми досягли за допомогою адвокатів, за участю кожного небайдужого, ми зробили так, що ці дві людини знаходяться на свободі. Так, ця свобода дещо обмежена, треба з'являтися на суди, якийсь там, не знаю, домашній арешт, але вони з дітьми, вони з сім'ями. Ми своїх легіонерів не покидаємо, не залишаємо, не забуваємо. Цей іспит ми пройшли. І ми продемонстрували, що ми є організацією. Так, да, організація, яка не пішла кланятися і десь реєструватися. Це наш вибір. І хто згодний, хто може трошки не згодний, люди кажуть про якесь створення громадської організації. Будь ласка, ви маєте право, прочитайте статут, бути членом будь-якої, якщо вона не антиукраїнська, якщо вона не підтримує політику агресора Росії, якщо вона, ця організація, не має курс антиукраїнське, антинаціональне, ви можете бути членом будь-якої організації, ГО,
там утворення, угрупування, подумалось бандитсько, да ні, я маю на увазі офіційні, легальні, альянсу, партії, будь ласка. Но Українська національна армія – це є надпартійна організація. Бо основи, фундацію, яку я, як головний дизайнер, робив для цієї організації, я взяв найкращий досвід американців і я взяв найкраще з досвіду організації українських націоналістів. Ретельно вивчивши не просто історію УНА, а вивчивши насамперед ті помилки, які робила УНА, ті заходи менеджменту національно-визвольного руху, який провідником котрого однозначно була організація, головним провідником була організація українських націоналістів. Я взяв на краще, і я це втілив в організації УНА, Української національної армії, сьогоднішніх нащадків тих борців, які, ну, може, в чому ще не відповідають, і звісно, що ми так життя, може, не ризикували, і кров так не проливали, але ми пам'ятаємо, і наша мета – довести до логічного закінчення. Інакше, якщо ми цього не зробимо, якщо ми не будемо все, що в наших силах робити для цього, це буде означати величезну неповагу до тих, хто віддав все, що в них було. Вони все видали, вони не торгувалися, вони віддали все, що в них було, своє життя. І дуже часто в страшних муках. Це не треба забувати. Сьогодні, коли ми в комфорті, їмо круасанти і маємо філіжанку кави. Методи помінялися, ситуація може помінялася, але боротьба не завершена. Нема ще тої свободи українцю, яку він заслуговує мати. Дещо за його дурості, дещо за того, що його обманули, дещо з хитрющих ворогів, дещо з хитрющих внутрішніх ворогів, але це все ще присутнє і нам цього треба позбавитися. Саме тому, а не тому, що Ташбаєв красиво вміє розмовляти. Саме тому ми зібралися в одну організацію. І в цій організації ми є побратимами і посестрами. І коли з одним з нас щось стається, всі інші допомагають. Всі інші залишаються. Справжні. Не справжні, ви бачили, що відбулося, да? Коли СБУ почало свої перші рейди. Не справжні дуже швидко десь загубилися. Ну, тому вони і не справжні. А справжні залишилися. Правильно? Я сподіваюся, що ви погоджуєтесь з кожним моїм словом. Ні, не тому, що я вас змушую це робити, а просто кожне моє слово, я сподіваюся, несе той логічний зміст, який відповідає вашому баченню. Ми є побратимами і посестрами. І коли я бачу, що хтось починає між собою вести розборки, для мене перший індикатор, особливо той, хто ініціює ці розборки, це, що у людини занадто багато вільного часу. Значить, ну, може треба, я не знаю, навантажити себе якось. Ну, не повинен же Ташбаєв знаходити для вас якесь навантаження, щоб вам не було часу, да, дивитися вліво і вправо і починати штурхати сусідів, да, і розбиратися, хто там розумніше, або хто кращий націоналіст, або хто там кращий згідно статуту, чи ще щось таке. Окей? Домовились. Значить, що стосується дій командирів? Я це написав в закритому чаті, але ця інформація є загальною для всіх легіонерів. В статуті це в загальному, якби, такій формі написано. Я можу це зараз пояснити більш детально. Будь-яке рішення будь-якого командира, будь-якого підрозділу на рівні легіону відбуваються, перетворюються ідеї або бажання, перетворюються в дії лише після консультації з іншими командирами легіонів і після голосування. Ми це вже робили на рівні командирів, легіонери, може, про це не знають. Деякі серйозні якісь дії, які могли привести до терору проти організації, до наслідків серйозних проти організації, ми вже проводили такі консультації і не дуже часто, але були моменти, коли це закінчувалось голосуванням. В цій групі командирів, бо є у нас 5 легіонів і один закордонний. Я очолюю закордонний, і за того, що я є одним з архітекторів цього руху, я зараз тимчасово є не те, що очільником, можна сказати очільником, директором.
ну, не директором совхозу, як ви розумієте, а директор ФБР є, директор ЦРУ є в Сполучених Штатах Америки. Тобто людина, яка задає дирекцію, напрямок. Я задаю напрямок. Я рекомендую напрямок. Я видаю накази як очільник. Поки що, тимчасово. До того, як ми проведемо черговий Український національний конгрес, на котрий збереться достатньо серйозних питань, яких треба вирішувати. Бо вони, без них вже немає, наприклад, розвитку організації. Або без них, без цих рішень, немає повноважень щось робити цій організації далі. Розумієте? Тоді ми проведемо цей другий конгрес. І на другому конгресі, я сподіваюся, що ми знайдемо кандидатуру до конгресу. І на конгресі буде висунуто декілька кандидатур. І конгресмени проголосують за головнокомандувача, очільника Української національної армії. Якщо мене залишить на посаді очільника закордонних частин, закордонного легіону, я на ньому залишусь. Якщо ні, якщо я втратив там чиюсь довіру, ну, значить, треба знайти людину краще. Та й все. Ніяких не повинно бути образ, ніяких, бо це конструктив повинен бути і рух вперед. Правильно? От. І от коли буде командувач УНА, дещо все поміняється. Но на даний момент рішення, які можуть привести до наслідків у вигляді загрози життю, здоров'ю або свободам легіонерів, один командир легіону такі рішення приймати не має права. Він повинен проконсультуватися з іншими командирами легіонів. Для цього у нас є засоби, щоб це зробити. І найбільш важливе питання, яке може зачепити всю організацію. Інші легіони, можливо, повинні бути готові дати свою людську і матеріальну підтримку. Захистити легіон, який може викликає вогонь на себе. Розумієте? Знаєте, з якої сторони? З мусорови, насамперед. Це треба вирішувати абсолютно колегіально. І в цих рішеннях я не маю права голосу. Я про це сам заявив і я пояснив. Чому? Тому що я є очільником 6-го підрозділу, тому мій голос є 6-м. Якщо мій голос є 6-м, то можлива ситуація, коли голосування пройде 3 проти 3 і не буде консенсусу, не буде ніякого прийнято рішення. Такого не повинно бути, тому повинно бути нечотна кількість голосів, тому я пропоную, ще й до того я знаходжусь, наприклад, за кордоном, а це дії, як правило, на території України, значить, командири легіонів 5 не можна утриматися, можна бути тільки за або проти, вони голосують за найбільш важливі рішення. Наприклад, такі рішення, як піти на якусь серйозну акцію протесту, яка може ну, мати наслідки, про які я сказав раніше. Зрозуміло? Тоді їх відповідальність – розробити план, розробити запасний план, їх відповідальність – мобілізувати всі сили та засоби, їх план – зробити так, щоб це сталося як можна більше ефективно, як можна менше були втрати. Не дай Боже, якийсь людський чи життя. Я маю на увазі будь-які втрати, які можливі. Зрозуміло. Коли ж хтось починає в одному легіоні придумувати якісь, не знаю, дії, то треба, ніхто не каже, що ініціативи не повинно бути, але треба мати такий рівень комунікації, тому що немає окремо організації, такої як там другий центральний легіон, або третій легіон, Схід, або будь-яке ще. Це все Українська національна армія, а це її підрозділи. Як відреагує командир легіону, якщо командир Куреню скаже, наш Курень іде от зараз там щось блокувати, або когось виганяти там з палаців царських, або ще щось робити. А зачекайте, а як же командування легіону, а як весь легіон, а чи не треба це може об'єднати зусилля, а може треба резерв десь концентрувати. Знаєте, от коли ви з мусоровою боретеся з мусоровою, фактично ніколи, нікого я не бачив, елементарної навіть військового рівня, для того, щоб сконцентрувати десь резерв, який вийде на сцену в потрібний момент. Жодного. Завжди кидаються усі сили. Головне масовість зібрати, да, усіх побільше. Мусорва має змогу оцінити вашу силу
і мати за собою ініціативу, тому що мусорва може або відступити, коли вони бачать, що вони зараз не впораються, то треба роздрібнити, да, а потім взагалі саме головних віджати десь, прижати там, перехопити, да, і відвести в ліс там чи в райвідділ, як вони це роблять. Жодного разу, згадайте, всі протестні акції, жодного разу в жодної цієї гарбузової голови не було навіть розуму, що використовувати треба для того, щоб отримати перемогу, лише третину своїх сил. А дві треті повинні бути, ніхто їх не повинен бачити. Тоді мусора свої сили просто не розрахують правильно. Вони приведуть більше, але більше за третину. І коли дві третини з'являться на сцені, тоді буде зовсім інший розклад. І зовсім інші шанси на перемогу, не те, щоб їх роздіти там до трусів, показати, перефотографувати, всі обличчя познімати з них, балаклава, який вони не мають права вдягати. Всі ці їхні одинакові жетони привести до якогось загального знаменника. Ідентифікувати, опублікувати, наприклад, на весь світ. Я кажу про якісь цивілізованіші методи, я ж не кажу про якісь там жорстокі покарання фізичні чи ще ж. Розумієте, жодної гарбузової голови, великих провідників, великих, там, я не знаю, планувальників, закінчення влади олігархів з 3 жовтня, да, як вони казали. В жодного навіть, в них немає елементарних таких навичок. Вони навіть не розуміють, що коли ти йдеш на якусь вже силову акцію, треба використовувати лише 33% своїх сил, а 2/3 повинні стратегічно бути розташовані, де положено, да, для того, щоб отримати перемогу. А якщо в тебе не вистачає сил, то тоді цю операцію не треба проводити. Да? А не там Олександра Суворова десь почули, да, і вирішили, що вони такі ж самі. Окей, такі приблизно у нас справи. Тому, друзі, займайтесь конструктивом, ініціюйте самі якісь рухи, якісь ідеї, якісь акції. Но не забувайте, що ви чітко повинні розуміти, де акція, яка може мати наслідки. Акція, яка може мати серйозні наслідки, серйозну загрозу для легіонерів. Це зроблено для захисту легіонерів насамперед. Тут треба діяти зовсім іншим алгоритмом. Легіонери окремо мають право приймати участь в будь-якій проукраїнській або захищаючій інтереси України, як держави, як суспільства, акції. Вони мають право поїхати в Сосновку, доєднатися до руху визволення, да, Семена Семенченка та інших активістів. Вони мають право це робити, їм не обов'язково дозвіл командирів чи ще чогось. Но при цьому вони можуть сказати, я легіонер УНА. Но це не означає, що УНА офіційно зараз приймає участь, бере участь в цій акції. Я як легіонер вважаю, що я повинен бути тут. Все. Це абсолютно нормально. Ні в кого ніяких запитань. І нема тих, як то кажуть, страшних наслідків, до яких нам треба готуватися більш організовано. Зрозуміло? Добре. Перейдемо з УНА. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо в когось зараз є якесь чітке організаційне запитання, бажано без прізвищ, без посад, будь ласка, питайте. Якщо ж щось там більш конкретика, то давайте все ж таки це будемо вирішувати на рівні системи комунікації. Далі. Чому український Фейсбук мені виглядає папуаським? Так, я зараз уважно слідкую за тим, що відбувається в Вашингтоні. І сьогодні перед комітетом Конгресу, перед комісією Конгресу відповідав, поклявшись казати правду, ну тут тільки правда, нічого крім правди, людина, яка очолює Національну розвідку Сполучених Штатів Америки. Ні, це не ФБР і ні ЦРУ. Нагадую тим, хто не знає, в Сполучених Штатах Америки більше 20 розвідувальних служб. Ця служба називається DNI, здається, це Department of National Intelligence. Ця людина, яка 39 років прослужила в Navy SEALS, морських котиках Сполучених Штатів Америки. Підготувала дуже багато зараз діючих офіцерів, які зараз виконують завдання по всьому, по всій земній кулі.
Він вже пішов на пенсію, потім йому знову запропонували державну роботу і очолити підрозділ антитероризму в Сполучених Штатах Америки, спецслужби з доступом до секретних матеріалів. І зараз, коли Трамп робив чергову кадрову перестановку, він прибрав очільника Департаменту національної інтелідженс і попросили цю людину тимчасово очолити цей департамент, поки не буде призначено чергового очільника. Ця людина отримала від інспектор дженерал текст скарги, комплейну від whistleblower. Про whistleblower я вам поясню. Whistleblower – це людина, яка знутри будь-якої організації або системи, коли вона бачить, що щось не відповідає Конституції або законам, вона має право і повинна, це її обов'язок, про це поставити, пригнувши, так скажімо, через голови своїх очільників і повідомити про це. Це є дуже важливою обов'язковою ланкою зворотнього зв'язку. І сьогодні про важливість захисту whistleblower казав Черман, головуючий цього комітету, в своєму вступному слові. Він казав, що це обов'язково треба. Ідентифікація людини так і залишиться невідомою, хто цього не розуміє, як це працює. Тобто людина, яка подала цю скаргу, і ця людина з Intelligence Community, тобто він є підрозділ розвідки, державним службовцем, американцем, його ідентифікацію, чи це чоловік, чи це жінка, хто це, ніхто не знає і знати не буде. Про це знає тільки інспектор дженерал і очільник цієї Національної служби розвідки. Хто такий інспектор дженерал? Я впевнений в тому, що ви гадки не маєте, хто такий інспектор дженерал. Інспектор дженерал – це людина, яка слідкує за діями президента. І інспектор дженерал ініціює офіційну процедуру імпічменту, якщо президент порушує Конституцію або закони. Особливо це high treason, верховна зрада. Да, цікавий переклад. Верховна зрада, да, найвища зрада, тобто зрада державних інтересів. І я уважно слухав, як його питали почергово демократи та республіканці Конгресу, які були, приймали участь всі. По-вашому, може це назвати тимчасовою слідчою комісією. Це все відбувається в прямому етері, це все висвітлюється в заходах масової інформації. І кожна людина розуміє в живому часі, що саме відбувається. Ви пам'ятаєте, що ми намагалися таке зробити, і ми таке зробили в історії з Іваном Бубенчиком. І я, і Іван були поставлені в однакові умови. Люди, які думка котрих розподілялася в той момент 50 на 50, були обрані в комісію по етиці або етичну комісію, і вони, кожен мав право задати нам по питанню чи по двом питанням, щоб умови були однакові, і висновки вже робили з того, як ми відповімо на ці запитання. Саме така процедура працює в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні я був черговим свідком і глядачем, як це працює. Чому? Тому що що сталося? Сталося те, що під час роботи президента, під час виконання їм своїх обов'язків, коли він представляв країну в Організації Об'єднаних Націй, саме в час, коли він вів важливі перемовини, встановлював позицію Сполучених Штатів по глобальним серйозним питанням, саме в цей час політична партія політичних конкурентів оголосила на весь світ про те, що вони починають процедуру імпічменту. І тут вже справа йде не просто в президенті, як в людині. Тут йде вже справа в тому, що існує загроза національним інтересам держави. Це послаблення держави в цей момент, особливо, коли воно не має дійсного обґрунтування. І демократи зараз звинувачуються в тому, що вони зробили таку заяву, навіть не очікуючи фактів, навіть не будучи ознайомленими з текстом розмови, яку вони в очі не бачили, вони все одно зробили таку заяву і зараз будуть дізнаватися. І
скарга whistleblower, до речі, її було фактично зачитано, можна сказати, фактично зачитано, і вона абсолютно не відповідає змісту телефонної розмови, те, що там сказано. Особливо іде акцент на те, що в скарзі було конкретно сказано, що Трамп повертався 8 разів до питання з Байденом, вчиняючи тиск на Зеленського. Чого? Ви всі знаєте транскрипт. Не читайте, не слухайте цих папуаських перекладачів, які не знають, що вони кажуть, які прочитали там строчку, яку я пропустив спеціально, там написано, що там воно недослівно і все таке. Там пише 4-5 людей, там пишеться, що воно може бути недослівне. Щоб воно було недослівне, для цього треба, щоб всі п'ятеро пропустили якесь слово. Тому там і сидить і пише цю так звану стенограму. Декілька людей, бо один не почує, він пише unaudible. Но другий почує, він пише, яке це слово. Третій, четвертий його підстрахували. Тому ці тексти достатньо абсолютно точні. В чому папуасність Фейсбуку? Починається розказувати, що Зеленський не давав згоду, щоб його слова там публікували. Це так не працює. Це тільки папуаси можуть розказувати папуасам. Пан Помпео, державний службовець Сполучених Штатів Америки, який має на це право та повноваження, запросив український уряд на дозвіл. Ви знаєте, що, до речі, що було в руках українського уряду і українського президента? Президент України міг дати свою незгоду на публікацію цієї розмови. І розмову, повірте чи ні, ніколи б не було опубліковано. Це у Путіна, може, було опубліковано, бо їм на всіх з великої вежі, да? А вони намагалися вмовити керівництво України. Ну, якщо б керівництво України сказало, ми не погоджуємося на опублікування цієї розмови, розмову ніхто б не опублікував. Зеленський погодився, текст розмови було опубліковано, з ним ознайомилися всі і впевнилися черговий раз в тому, що демократи використовують гроші платників податків не на то, на що їх наймали. Їх наймали на корисну працю, замість цього вони бігають за Трампом вже 3 роки, намагаючись його якось прибрати звідти, якось волю американського народу, яку він виразив у 2016 році, змінити якось своїми досить брудними методами. Бо Трампа звинуватили в тому, що Джо Байден зробив фактично відкрито. Джо Байден сказав, що ви не отримуєте 1,5 мільярда доларів, поки ви не знімете прокурора. І приїжджав, і тиснув, і давив. І ви згадайте, Байден навіть був присутній при деяких засіданнях і сказав, що я не улечу. Я, якщо улечу, то ви допомоги не отримуєте. Да? Це справжній тиск. І він зробив ще одну помилку велику. Він про це хвалився. Він хвалько. Він приїхав в Америку і хвалився про це. І зараз все це спливло, все це згадується, все це показується. Так що демократи, в них, я вважаю, справжня криза як і курсу розвитку, так і діяльності взагалі, як у партії. Добре. Ну, коли я починаю читати український Фейсбук, і там починають розказувати, що Зеленський не такі слова в ООН сказав, що він там Хемінгуея згадав, а хто ж ці слова казав? А ці слова казав дезертир, який потім дезертував, і все таке. І ці слова, шановні 23% так званої інтелектуальної еліти України, як ви самі себе дуже скромно, вам дуже присутня скромність, я знаю, і право вирішувати, хто правий, хто не правий, і право заявляти, що у вас є 7,62 у донітів, там, нагородні пістолети, і не дай Бог хтось, там щось вийде на якісь протести проти Порошенка, це буде означати, що ви хочете, щоб прийшов Путін, приїхали російські танки, яку ви тільки маячню не гнали за ці роки. Шановні 23% так званої інтелектуальної еліти, ну, будь ласка, ну, вже обрали президента, він буде президентом, хочеться вам, не хочеться, він буде президентом наступних 4,5 роки. Або не заважайте, або допомагайте. А якщо
виявите, що зрадник, то так і кажіть, ну тільки фактами, не вашими емоціями. Не будьте як американські демократи. І що мені дуже подобається зараз, і зараз пішла розкрутка справжня, це те, що американських демократів, їх діяльність в Україні в 16-му році почали дуже серйозно зараз розслідувати. Чому? Тому що американська демократична партія посилала своїх людей і використовувала продемократично налаштованого посла в Україні для того, щоб перемити мізки українцям, щоб преподнести демократів друзями України, а республіканців ворогами України. Незважаючи на те, що демократичний президент Обама дав лише простирадла та подушки, а республіканський президент Трамп дав джавелини. І ви спам'ятаєте і згадаєте, скільки зусиль, скільки часу я витратив на те, щоб людям це не те, що пояснювати, я розжовував, як лаврота, і які я отримав, яку зневагу, які приниження. Згадайте, як мене казали, ось ти вскрився, московська консерва, за те, що я голосував за Трампа і пояснював Трампа позицію. Ось тепер з тобою все понятно. Тільки приїдь в Україну, ми тебе на шматки тут роздеремо. Тепер все ясно, скільки тобі Путін платить. Ось папуаси, про що мені казали. Бо це є папуаси. Бо приїхали декілька демократів, привезли з собою гроші. На ці гроші у вас в Етері з'явилося так достатньо, що навіть придурок Аваков, бо це розумна людина так не зробить, це придурок, жалюгідний Аваков, написав про Трампа, що якщо це маргінал, щось там те-те-те, а потім, згадайте, соціальних мереж, позорно це прибирав. А Геращенко, він зараз хто вже? Заступник міністра внутрішніх справ. Ну, він дуже правно служив і дослужився нарешті. Я дуже радий за нього, що він нарешті дослужився. Так Геращенко взагалі заявив, що всі, хто буде голосувати за Трампа, він буде поміщати в базу миротворця, як російських агентів. Пан Геращенко повинен молитися на коліна кожного дня, щоб такі люди, як я, не дай Боже, не прийшли до виконавчої влади в Україні. Тому що якщо я прийду до влади в Україні у вигляді міністра внутрішніх справ чи якось там ще, щось пов'язане з силовими органами, то пану Геращенко прийдеться відповідати за його втручання в демократичні процеси в Сполучених Штатах Америки. До речі, це саме ті речі, які ці кугути з СБУ та МВС звинувачували мене та організацію, яку я був одним з головних архітекторів. Пам'ятаєте, вони звинувачували, що ми готуємося втрутитися в якісь демократичні процеси у вигляді виборів. Користуючись активністю громадян під час виборів, ми готуємо якісь там чи то теракти, чи то провокації. Вони вже більшовицький набір слів, вони більш нічого не знають, що сказати. Пан Геращенко повинен молитися і лизати, вилизувати ці тарілки щодня, щоб такі люди, як я, не прийшли. Бо якщо ми прийдемо, ми нічого не забули, ми все пам'ятаємо. І як мінімум, не кажучи про всі інші злочини або участь у заговорах та злочинах, лише за те, що пан Геращенко зробив в соціальних мережах таку заяву в 16-му році напередодні американських виборів, це шановний товстий кугут з Харкова. Це є втручання в демократичний процес виборів в Сполучених Штатах Америки. Якщо ти, твоє ряхало, це свиняче, цього не розуміє, то я тобі це поясню. Ми ж з тобою були на ти, пам'ятаєш? Окей, добре. Такі от справи. Я дивлюсь також у Фейсбуці постійно відбуваються ці вкиди. Якийсь там чорт, я не знаю, не пам'ятаю вже прізвище, відомий чорт, ви знайдете його, чи то з Народного фронту колишній, чи то з Порошенка, чи звідки він. Він заявив на телебаченні, зробив заяву, що Зеленський на зустрічі з Трампом виглядав як кухарка, яка править государством, за Леніним, там, за словами Леніна, оце таке. Кугути репані, які перетворили Україну на біднішу країну в Європі.
з моменту розвалу Радянського Союзу. Ви не знаєте, як ви виглядали? Що ви щось кажете на Зеленського? Я не захищаю зараз Зеленського, але я вам поясню, як американець українського походження, який політики бачив не тільки по телебаченню, а також живу і знайомий з їх етикетом і поведінкою. Зеленський на зустрічі з Трампом виглядав абсолютно адекватно і як нормальна людина. І відношення Трампа до Зеленського в 5-10 разів краще, ніж до Порошенка, про котрого він, як людина найбільш усвідомлена з усіх джерел американської розвідки, знав все. І про вілу Віталії, і про богданчики, які перепродаються власному народу втридорого. А не втридорого, в п'ятдорого. І скільки вкрадено, і скільки договорено, і скільки відмито, і що віджато. Все це тут, в Штатах, якщо хтось думає, що хтось не знає, всі це прекрасно знають. І коли отакий кугут, представник отих кугутів, які приїжджали в Вашингтон, і коли стоїть чашечка ця з ручками, які поставили, щоб всім користуватися, вдруг нотатки якісь взяти, і приходить цей український кугут з жирною цією ряхою, в цьому костюмі свого председателя совхозу, чи колгоспу, чи чого там. Розумієте? І ця кугутяра підходить до цієї чашечки, загрібає всі ці ручки і кладе собі в кишені. Бо вони ж на халяву, вони ж безкоштовні. А що таке? Йому навіть зробили зауваження, він такий, а що таке? Вони тут для чого положені? Типу? Оця кугутня має одесити. Не знаю, як перекласти зараз це слово, але по змісту воно саме влучне. Знайдіть, будь ласка, словарі. Вони мають одесити щось казати на людину, яка хоча б поводить себе нормально, чинно, ставить якісь серйозні питання, не займається ніякою показухою, на відміну від свого попередника. Коли я читаю український Фейсбук і починається оце зєботи, зє якісь там фанати, от тепер ви задоволені, от тепер ви, що ви там, поховалися, ви вже розклалися, від вас навіть не воняє, от якусь таку... Як можна так, по-перше, ненавидити своїх співвітчизників? Як можна так ненавидити більшість своїх співвітчизників? Поясніть мені. Далі. Ви великі оцінувачі і поцінувачі політичних кроків і політичної діяльності, то ви мені поясніть, будь ласка, за вашого тоді Порошенка, за Клінкіна, за всю цю шарагу, яка так низько опустила Україну за 5 років. Не треба мені розказувати казочки, як вони піднімали Україну на міжнародному рівні. Вони її опускали. Піднімали, піднімали Україну на міжнародному рівні діаспора, волонтери, якісь незалежні діячі, які приїжджали з України, ходили по Конгресу, все лобіювали. А ці уроди лише богданчики рахували і рюкзачки, скільки вони там виторгували. Не треба мені. Мені казки розказувати не треба. Окей? Тому, на жаль, Фейсбук український, коли я читаю ці новини, ці пости, Папуа Нова Гвінея виглядає як розвинута супердержава порівняно з цими людьми. І кількість, до речі, вкидів мене просто шокує. Вкидів на різних політичних діячів. Ось вам хавайте. Не доказів, нічого. Хавайте. І всі хавають, і всі обговорюють на повному серйозі. І, ну, як українців прийнято, діляться на два табори і луплять одне одного по голові. На жаль. Сподіваюсь, що цьому буде кінець. Не одразу, але поступово. Сподіваюся, що моя діяльність, діяльність моїх однодумців пришвидшить цей процес. Поки що так. Добре, друзі, на цьому дозвольте мені закінчити. Про Америку розказав, про ОНА порекомендував і пояснив, і про Фейсбук. На жаль, папуаський. Якісь фантазії, брехня, і люди використовують свій час на обговорення цих фантазій і брехні. На жаль. Треба ставати більш цивілізованим. І менше, набагато менше ненавидити своїх співвітчизників. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.